Друзі, привіт! Пропонуємо вам лоту тінку жіночого та чоловічого традиційного німецького одягу. Оцінка через пошкодження отримане під час транспортування. У лоті двоє чоловічих шортів, та дві жіночі спідниці та одні шорти. Вони всі із натуральної шкіри, дуже високої якості, виконані в традиційному німецькому стилі. Почнемо з жіночих шортів. Дуже гарний блакитний колір, розмір 40-й, із браків це вони злегка трошечки затерті або запилені. В принципі, вони майже в ідеальному стані. Дуже ніжна замша. Це у нас есмара, також есмара спіднички. Із браків у нас теж невелика затертість, але на цій тканині її майже непомітно, в принципі, можна сказати, зовсім непомітно. Відсутня шнурівочка, розмір 42-й. Шнурівочка є у додатковому комплекті разом з гудзичком. Всередині шкіра. І ще одна така спідничка. Розмір 42-й, тут трошки вже більш видно затертість, але над нею теж можна попрацювати. І позаду відсутня шнурівочка. Далі шорти. Шорти від Leverage. У лоті шорти та бриджі з якісної шкіри. Вони на бретелях з традиційною вишивкою, з кишенями. У розмірах шорти 52-го розміру. Тут також невеличка затертість. Шнурівочка є, і бриджі, вони такі самі як шорти, тільки довші, розмір 54-й, з дефекту тут теж легка затертість. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальна інформація біля відео. Всім дякую за увагу!